вечір. В ефірі телеканалу «Буковина» новини. В студії для вас працює Марина Буличева. Уряд підвищив ціну на газ. Три будинки на вулиці Героїв Майдану почали демонтувати. Підвал чернівецького будинку заливає вода через прорив труби. Про це і не тільки далі. Уряд підняв ціни на газ. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що з 1 листопада ціна на газ для населення зросте на 23%. Такі рішення сьогодні ухвалили на екстреному засіданні уряду. Підвищення цін на газ для населення до ринкового рівня є ключовою вимогою Міжнародного валютного фонду для продовження співпраці з Україною. Ми розпочинали перемовини з того, щоб вирівняти ціни на 60%, підвищити від діючої ціни на 60%. Але ми внаслідок наших перемовин і компромісу знайшли інший підхід. І ціни з 1 листопада на газ зростуть лише на 23,5%, не на 60%. У Чернівцях демонтують аварійні будинки на вулиці Героїв Майдану. Роботи повинні завершити до 10 листопада. Після цього вулицю планують розширити. Більше про це – Дмитро Заня. У Чернівцях виконком визнав 56 будинків аварійними, деякі потребують знесення. Розпочали з демонтажу будинку номер 47, що на вулиці Героїв Майдану. Розібрав у частину горища та покрівлю. Двохповерховий будинок побудували ще у 1930 році. Розбирає будинок номер 47 10 будівельників. Встановлюють огорожу, щоб убезпечити ділянку. За словами виконроба Сергія Волощука, якщо не дощитиме, роботи завершать за 3 тижні. Будемо розбивати ці стіни. Стіни дуже міцні, з австрійської цегли зроблені. Бойні молотки електричні, де буде доставати екскаватор. Близько проїжджа частина, так? Руху багато. Ми заважаємо нормальну процесу руху, так? Складність, ну і пилюки буде трохи. Після того, як демонтують будинки, у департаменті житлово-комунального господарства планують розширити проїжджу частину дороги від вулиці Олександра Щербанюка до кільця на вулиці Героїв Майдану. Вартість проекту складає 22 мільйони гривень. Є проектно-кошторисна документація, згідно проекту передбачені роботи з встановлення ливневих систем, з формування корита дороги, основи відповідно і влаштування дорожнього полотна з заміною бордюрів. Через це вузьке горлошко на вулиці Героїв Майдану, там постійно є затори і розширення якраз нам дасть можливість зменшити цю кількість заторів. Будинки номер 47, 49 та 53 на вулиці Героїв Майдану повинні демонтувати до 10 листопада. А які будинки знесуть, вирішує спеціальна комісія міської ради, яку створили після того, як 29 вересня на вулиці Шолома Алейхама обвалилась частина фасаду. Дмитро Заня, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Буковинець загинув під колесами власної вантажівки. Трапилось це сьогодні близько 11-ї біля села Стрілецький Кут. Про це повідомляють у відділі комунікації поліції Чернівецької області. Місцевий житель їхав за кермом автомобіля марки «КамАЗ» по лісовій дорозі на околиці села. Під час руху на повороті раптово відчинилися водійські двері. Намагаючись їх зачинити, кермувальник не втримався і випав з кабіни під задні колеса вантажівки. Чоловік помер на місці. У Чернівцях в одному з будинків на проспекті Незалежності прорвало трубу водопостачання. Вода заливає підвальне приміщення впродовж 2 днів. Хто вирішуватиме проблему мешканців, дізнавалася Христина Тимофійчук. Підвальне приміщення будинку номер 92Б заливає. Власниця квартири на першому поверсі Марія Танасів каже, така ситуація виникає не вперше. Під моєю квартирою знаходиться підвальне приміщення, де проходить комунікація, там труби води. Вода вже протікає на протязі місяця, а це пару днів прорвала повністю труба, в будинку немає вже 3-4 дня, на протязі 3-4 дня немає зовсім води, тому що вся вода, ви бачите, витікає повністю в підвал, вся труба. Сирість в квартирі неймовірна, стіни просто сірі. Я робила ремонт, але то нічого не дає, тому що підвальне приміщення закрите. І вся вологість по фундаменту піднімається наверх, і дуже волога велика, велика вологість в квартирі. Анастасія Костряба проживає в сусідньому будинку. У нас є спільний підвал. Мешканці зверталися неодноразово в ЖЕК, який перенаправив їх в водоканал, тобто спираючи якби свою відповідальність на водоканал. Проблема не вирішується ніяк. Найближчим часом вода перетече в сусідній підвал по адресі 92Z і, напевно, далі піде
по вулиці. Півтора року воно просочувалось. Мешканці не так реагували на цю проблему, тому що вони, по суті, якби її не дуже знали. Утічка води була невеликою, але вона була постійною. Зараз уже вода просто тече ручійком. Ну, я не знаю, в якій інстанції ще можна звернутися. Можливо, треба писати будинком колективні листи. Будинок перебуває на балансі ЖРЕПу номер 14. Наші сантехніки зараз ведуть заповнення систем по опаленню, і вони побачили те, що там є витоки, тому ми відреагували на це. Сьогодні до будинку приїхала аварійна служба. Працівник водоканалу Іван Чернявський каже, що прорив труби, яка веде до будинку, трапився через застарілу водомережу. Труби старі, ржаві, вони вже свої віджили. Машину прийшлем, воду дадуть, зараз лабораторія буде. Будуть шукати утечку, це ще неізвісно, де вона тут тече, чи вона тече, хто треба знає. Визначати, так? Так, да. Треба приділити, де копати, а потім все. Срочно буде водопроводне робити. Сантехніки перекрили воду в сусідніх будинках. Для мешканців підвезли цистерну з водою від Чернівців водоканалу. Христина Тимофійчук, Антон Романюк, телеканал «Буковина». 70 люмінесцентних ламп викинули на смітники на вулиці Політаєва у Чернівцях. Місцеві жителі кажуть, що побачили їх там вчора опівдні. Наскільки небезпечними є такі лампи та куди їх потрібно відносити, дізнавалась Ілона Захарук. Ольга Блошко, жителька вулиці Політаєва, дорогою до ЖРЕПу побачила лампи біля смітників. Прийшла в ЖЕК, побачила там об'яву, що вони приймають ці лампи. І вернулася обратно, дивлюсь, знову вони так як лежали, так і лежать. Ну, пішла, спитала одну жінку, другу, кажу, зайдете в ЖЕК, ну вже не прийшли, там вже нікого не було. І все, то це вже сьогодні другі сутки, а вони тут так і лежать. Ви кудись зверталися? Я нікуди не, я пішла в ЖЕК, подивилася, що там об'ява і вернулася обратно. Думаю, може, вже хоч зранку у нас дворники вбирають тут. Вони ж повинні були це бачити, або подзвонити в ЖЕК і сказати, що робити з цими лампами. Постійно я тут гуляю, постійно, і тут не лише моя дитина, тут дуже багато дітей, в цьому домі дуже багато дітей. І моя маленька дитина, вона не підходить до того, а є старшенькі, вони можуть підходити, то трогати, піднімати, вони там побиті, дивіться. Як багато цього всього побито. Це все, цим всім діти дихають. Мало того, що у нас мусорки здесь, та і що, щоб ці лампи здесь. Неужели нельзя було ці лампи в упаковках взяти і здати в ЖЕК? Тим більше, що там вони приймають в упаковки. Зачем отравляти нашу, і так ось здесь машини вокруг везде стоять, отравляють нас цими вихлопними газами. Так нам ще і ці лампи здесь нужны. Прибудинкову територію, на якій розташовані смітники, обслуговує ЖРЕП номер 4. У приміщенні є спеціальний ящик для батарейок та люмінесцентних ламп. Ящик, який централізований через департамент наш, видавали всім ЖЕКам, знаходиться, об'явлено на дверях. Тут є, посмотрите, люди приносять сюди, здають, коли ящик повний, ми дзвонимо фірму, фірма для приїжджає, збирає. Після двох часів, коли вони мене інформували, я вийшов туди одразу. Але вони від учора там, вчора ви їх не бачили? Я не бачив вчора. Лампи забрали на склад приватного природоохоронного підприємства «Еколог Буковини». Після того, як набирається необхідна кількість, їх утилізують. Їх дроблять, завантажують в піч. При температурі 400 градусів ртуть випаровується. Потім їх конденсують і пускають в подальше виробництво. Кожна така лампа містить 0,12 грам ртуті. Це важкий метал, який при попаданні в організм уже не виводиться. Токсичний і викликає онкозахворювання. Ілона Захарук, Володимир Дорош, Антон Романюк, телеканал «Буковина». На сьогодні в нас все. Я бажаю вам хорошого вечора та приємних вихідних. До зустрічі!